Шлях до чистої української лежить через Суржик. У Дніпрі в обласній бібліотеці усіх охочих навчають солов'їній. Містяни збираються у розмовному клубі і спілкуються на будь-які теми. Коли проходять заняття та що про них кажуть відвідувачі, наші журналісти дізнавались. Простіть, я ще не вивчила українську мову. Тетяна приїхала з Маріуполя. Віднедавна вона відвідувачка розмовного клубу у Дніпрі. Вчить українську мову. Я вирішила пойти на такі, отримати такі знання. Значить, Росія забрала у мене все. У мене не залишилось нічого. От в чому стою, можна сказати. Ну, українську мову я їм не віддам. А от Кароліна на заняття їздить з Підгородного. Каже, помітила, як солов'їна перетворилась на справжній тренд. Вирішила не пасти задніх. Якось так щелкнула і вирішила перейти вже так українською. Вже набагато легше тоді, коли до цієї ситуації, ну, у нас регіон такий російськомовний, і навіть якщо ти намагався перейти на українську, то було дуже складно, бо ти всюди чуєш російську, і нема з ким це попрактикувати. А попрактикувати мову у Дніпровській бібліотеці можна було ще 8 років тому, каже керівниця книгозбірні Ольга Матюхіна. Тоді ж ці заняття й вигадали. Стереотипи, звички, десь, може, нерозумілість, десь, може, невмілість. Тому ми започаткували такий клуб. Але по-справжньому популярним розмовний клуб став тільки зараз. І це неабияк тішить викладачку Ірину Пасько. Тож, аби охочих займатися було дедалі більше, вона ділиться, як подолати мовний бар'єр. Всі знаються, шлях до хорошої української лежить через погану українську. Це не повинно вас лякати. Використовуйте потихеньку, використовуйте в окремих сферах побуту, намагайтеся години якісь виокремлювати в родині для говоріння українською. На заняття з українською нині збираються групами до 15 людей. І це, кажуть, у бібліотеці якраз комфортна кількість учнів, аби кожен мав змогу висловитися. Чим більше вони будуть спілкуватися і підтримувати такі невимушені побутові, можливо, теми, тим краще. Тому що в першу чергу їм побуті це треба між собою якось практикувати, щоб це не завершувалося на етапі, коли вони вийшли з бібліотеки. У розмовному клубі збираються щотижня по четвергах о 16:00. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».